Друзі, всім привіт! Запишу вам коротеньке відео, хоч не маю часу, бачите, робота в мене кипить. Запишу коротеньке відео, покажу той набір матеріалів, який необхідний для того, щоб зробити ось такі іграшки. Постараюсь зробити це все максимально зжато, максимально зрозуміло, оскільки в Тіктоці знову залетіло відео з моїми іграшками і з'явилась цільова аудиторія, якій, ну, цікаво те, чим я займаюся. Багато іноземних підписників є тепер у мене. І стоїть задача така, щоб показати детально, як зібрати ось таку іграшку. Значить, ну, щоб ви розуміли, були навіть такі питання, як я затискаю ось це кільце в кільце. Ну, я ніколи навіть, ну, не задумувався над такими питаннями, бо мені це здається дуже просто. Але я помилявся, бо вікова група також різна. Є, ну, молоді, да, люди, які зовсім не мають ніякого досвіду. А є вже ті, кому цей світ вже зрозумілий. Ну все, я буду постараюсь записати це відео без монтажу, бо також не маю на це все часу. Буду просто паузу нажимати, готувати певні там матеріали на столі і по ходу, поетапно це все пояснювати. Пройдемося по кожній іграшці. Зараз покажу, як вони літають. Має ось такий підвіс. Це я так збалансовую, якщо вона вправо-вліво летить. Я просто роблю ще один отвір. І так вона збалансовується. Якщо вона там летить, ну, цей важіль нахилений сюди, коли я зібрав, да, бо ізначально я роблю посередині отвір. Якщо вона летить вправо, то я роблю тут ще один отвір. І тоді вирівнюється все діло. Так, ліска ось такого діаметру. Саме вона в минулому відео, яке набрало близько мільйона переглядів, відіграла таку значиму роль, оскільки людям не зрозуміло, як вона літає. І якщо проміння, да, від лампи світла падає під таким кутом, що взагалі не видно ліску, то це спонукає людей писати коментарі. Ну, відповідно, зачіпаються, всі запитують, як вона літає. Чому не спрацьовують закони фізики? Хоча вони тут працюють без цього. Так, зрозуміло, да? Ліску показав. Далі йдемо. Розмір ліски. Довжина однієї такої ліски складає близько 60 см. 60 см, зрозуміло. Тобто дві ліски довжиною по 60 см. Так, отвори, і ці всі розміри, ну, це я роздруковував колись на А4, кому треба, пишіть свою електронну адресу, або я тут в відео дам свою електронну адресу, і можу поділитися цим PDF-файлом, де на листку А4 поміщається ось цей шаблон і два крила, ну, одне крило там, ну, відповідно, зробите два. Так, кріплю я це все на ось такі гвинти-саморізи, купляю я їх в фурнітура.ua, також ссылку кину під відео. Так, йдемо далі, тут так само прикручую, кріпиться все на цьому саморізі, кільце-саморіз. І ось це я на токарному станку обтачую такі речашки, болванки, які обтяжують ці іграшки. Вони різної ваги, фанера буває також, одні ті самі розміри ріжеш, робиш, а вага цих іграшок, ну, різна. І відповідно я потім підбираю по вазі, якщо чайка утоплена і без важіля, да, то я намагаюся речажок підібрати найлегший. Якщо тут бачу, що можна нагружати, то добавляю
такий побільше. Зрозуміло, так? Переходимо до більшого лелеки, бо є в мене там ще менші. Значить, трафарета на цього лелеку в PDF в мене немає. Його я розробив самостійно, ну, по зразках, там приблизні картинки я бачив. І зробив його приблизним, виміряв, відкалібрував по центру. Ну, ось такий малюнок вийшов. Значить, в мене тут уже є купа трафаретів, які я використовую, обмальовую їх на фанері, вирізаю. Так само там всі інші іграшки, точно так само. Ось літачок є трафарет. Я його обмальовую, вирізаю, там в мене вже всі отвори є. Я не заморачуюсь, не знаю навіть, скільки між ними там сантиметрів і так далі. Лелека цей трохи складніший. Тут зробив я йому ось такі дві палички, пофарбував червоний колір. Зробив противагу, да? Бо якщо тут не буде цього хвоста, не буде цих лапок, то він буде просто нахилятися вперед, не буде це, ну, не буде відцентрований. Зараз покажу. Ось просто зняв одну деталь, і воно вже не працює. Так само з єдинорогом. Є в мене трафарети. Дуже довго я його відцентровував, ніяк він в мене не летів. Тому, друзі, тут поки сам не пройдеш цей шлях, нічого воно не почне получатися. Робив я купу отворів, пробував, зав'язував це все, і полетіло воно, я ж кажу, не одразу. А вже тоді, коли я знайшов все-таки ці всі точки, і роблю по шаблону, просто та й усе, воно готове. Цей лелека також вже літає, все чітко. Очі і все інше я малюю трафаретами, проклею малярну стрічку і фарбую за допомогою малярки. Це вже розова чайка. Замовили. Ось такий прикольний літачок, мені він дуже подобається. Так само знайшов там приблизний трафарет цього літачка. І поки я його тут відкалібрував, відцентрував, теж пройшло немало нервів, бо не хотів він так само літати. Ну а зараз, бачите, гарно літає. Ну і ці лелеки так само класно літають. Меншого розміру, все точно так само. Принцип один той самий. Тут вже додаю за бажанням замовника ось такі імені таблички, да? Кругляшки, як їх назвати, не знаю, не дав їм назву. Ну, воно все входить в ціну. Це лелеки менші коштують 300 гривень, літачок 400, чайка 320, лелека 400 великий, цей єдина ріжка 400. Ну, зрозуміло, тут колір так само неважливий. Ну, а тепер давайте по порядку. Значить, це фанера 4 мм, є фанера в мене 6 мм. Ось вона тут. Ну і виходячи вже з тих розмірів, які нам необхідні, беремо цей матеріал, малюю ось так ті трафарети, які мені необхідні. Вирізаю, відео знімав. Так, вирізаю на лобзиковому станку. Шліфую, ну, призвичаюся вже тут на своїй приспособі, шліфую ці всі заготовки. Ось, до прикладу, вирізане крило чайки, воно не шліфоване. Це вже пошліфована частина крила більшого лелеки.
Підготовані в мене вже такі трафарети. Я підставляю його сюди, обвожу олівцем. Ну, а тоді беру малярку. Малярку, до речі, краще брати жовтого кольору, вона краще, ну, наклеюється. Проклею спочатку по цій стороні і фарбую білим. Тоді висушив і проклею малярку ось з цієї сторони і фарбую чорним. Коли вже пофарбував і так далі, є в мене трафарет з отворами. Прикладаю, роблю отвори, роблю ось тут отвори і починаю закручувати гвинт кільцевця. Я їх брав 2000 штук. Ну, вже бачите, була повна пачка, зараз тут залишилось. Ну, не знаю, мало залишилось, скоро треба замовляти. Одне гвинт кільце коштує щось близько 12 копійок. Щось таке. У мене тут є цілий набір сверл необхідного діаметру. Для ліски тут сверлю 1,5-мм сверлом. Тут так само необхідно сверло 1,5 мм. Коли вже все зібрано, беру клей. За допомогою нього проклею ось тут ці всі нитки важелі. Ну, не зав'язуй, бо воно може розв'язатися. Проклеїв, заклеїв вузла. І все. І можна бути впевненим, що воно не розв'яжеться і не відірветься. Багато комплектуючих купую в Аврорі. Ну, до прикладу, ось таких паличок бамбукових там вистачає. Що там ще? Ось ця мотузочка так само була куплена в Аврорі. Ось так вона виглядає. Мені подобається, що вона така різнокольорова. Ну і завжди так, як веселка. Фарбу я використовую виключно композитовську. Ну, якщо там мілочі якісь фарбую, то є в мене там всякий перламутр і так далі. Але основна кількість, основна маса – це композитовська фарба на водній основі, яка безпечна для дитячих іграшок. Тут навіть так і написано. Ось не знаю, вам видно буде чи ні. Безпечна для дитячих іграшок. Вона не пахне, дуже швидко сохне, тому шикарно. Ось там де я замовляю оці саморізи, кільце. Там є отакі дзвоники. Вони коштують щось по гривні 50, щось такого плана. Мені подобається так само, що вони різних кольорів. І отакі мелочі я набираю там, купую. І вже потім, маючи це все, збираю. Коли в мене буде більше часу, запишу якесь таке коротке відео без розмови. Чисто, щоб показати, як це все крутить і зав'язувати, фарбувати і так далі. Ну, зараз в мене є певна кількість замовлень і просто не маю часу цим займатися, монтуванням і так далі. Все, друзі, бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе. Ну, ми ще побачимось.